На споживчому ринку області в квітні у порівнянні з березнем ціни на продукти зросли на 0,6%. Найбільше здорожчало молоко та алкоголь, розповідають у відділі статистики. Молоко на 2,1%, м'ясо та м'ясопродукти на 1,6%, макаронні вироби стали дорожче на 0,5%, хліб на 0,2% і так далі. Ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби зросли на 2,1%. Ціни на одяг та взуття протягом звітного місяця не зростали. Вартість деяких товарів навіть зменшилася. Так, на 4,5% подешевшав цукор, на 3,7% – яйця. Дуже швидка пішла тепла весна, і такі товари, як ранні, як клубніка, черешня, вишня, капуста, цибуля рана, в нас значно нижчі стали ціни у квітні, ніж були вони в інших країнах, в інших областях України. Чому? По тій простій причині, що наші краяни, вони вирощують продукцію самі, і ми не тратимо кошти для відвантажень, тобто транспортні витрати для нас не є такі актуальні. Незважаючи на те, що Закарпатська область – одна з найменших в країні, п'ятий місяць поспіль на Закарпатті індекс споживчих цін вищий, ніж по всій Україні. Швидкість його вже впала, звичайно, але п'ятий місяць поспіль. А чому? Ні, причини статистика точно, що не може назвати, ми лише констатуємо факти. Якщо в минулі роки ціни на 19 основних продуктів, які складають споживчий кошик, з боку органів влади були контрольованими, то з 2018 року ціни у вільному плаванні. І це одна з основних причин, припускають фахівці. Що стосується прогнозів, наразі кажуть, можливе незначне подорожчання цін на одяг та взуття.